Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. ДБР намагається мене в черговий раз дискредитувати через справу Наумова, Кулініча, Сівковича, але то дуже топорно. Чомусь ДБР не говорить, що квота призначена заступників СБУ була у Єрмака. Чому звільнили Баранецького? Через справу вагнерівців, що Єрмак злив РФ. Пише на своїй сторінці у Фейсбук можливий зрадник та підсудний офіцер СБУ Роман Дудін. Цю інформацію він видав і на судовому засіданні, і ці заступники СБУ за квотою Єрмака ходили в обхід Баканова, то Татарова та Смірнова. А Демченка також Баканов призначив офіс президента. Кулініча призначили 21 жовтня 2020 року, а Дудіна президент призначив 25 березня 2020 року. Щодо Сівковича, у 2003 році Сівкович на завдання спецслужб Російської Федерації здійснив активні заходи, щоб позбавити права прикордонні війська України здійснювати оперативно-розшукові заходи із застосуванням оперативно-технічних засобів. Пора СБУ допитати науковців кафедри ОРД, що допомагали Сівковичу знищувати силовий блок України. Дивіться, там багато друзів Татарова. У 2009 році Сівкович почав втілювати задум спецслужб Російської Федерації скорочення правоохоронних органів під виглядом реформ, а насправді підготовка до майбутнього вторгнення Російської Федерації. Проєктом Сівковича, зокрема, пропонується внести зміни до закону України про оперативно-розшукову діяльність з метою позбавити права прикордонні війська України, управління державної охорони, органи державної податкової служби, органи і установи Державного департаменту України з питань виконань покарань здійснювати оперативно-розшукові заходи із застосуванням оперативно-технічних засобів, і передбачено, що якщо цим органам необхідно провести оперативно-розшукові заходи із застосуванням вказаних заходів, вони повинні звертатися з відповідним замовленням до оперативно-технічних підрозділів МВС або СБ України, які мають їх проводити. Але, на нашу думку, позбавлення перелічених вище органів права здійснювати оперативно-розшукові заходи із застосування оперативно-технічних засобів є недостатньо обґрунтованим. Для використання спеціальних технічних засобів при проведенні специфічних за своїми завданнями оперативно-розшукових заходів відповідним органам необхідно буде постійно звертатися до оперативних підрозділів МВС або СБУ, що потребує витрат часу, якого часто не вистачатиме, оформлення певних документів тощо. Такий підхід не зменшить випадки порушення законодавства при застосуванні цих засобів, проте може досить негативно вплинути на можливість вказаних органів належним чином реалізувати свої повноваження по боротьбі із злочинністю. Як Сівкович з іншими агентами РФ намагався під виглядом реформи знищити ефективність силового блоку перед майбутнім нападом РФ, нагадує ДБР та керівництво СБУ довідково. Комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності розглянув проект закону про компетенцію реформування правоохоронних органів від 18 лютого 2009 року 1838. 18 лютого 2009 року перший заступник голови комітету Володимир Сівкович, представляючи законопроект, наголосив на тому, що досягнення демократії і соціально-економічного розвитку неможливе без забезпечення захисту особи і суспільства. Цей захист, за його словами, покликані здійснювати правоохоронні органи, але сьогодні не існує їх цілісної, ефективної, скоординованої системи. Більше того, зазначив Сівкович, впровадження локальних і безсистемних законодавчих змін не є ефективним та призводить скоріше до ускладнення, ніж до вирішення актуальних питань захисту суспільства від правопорушень та забезпечення належного стану правопорядку. За словами доповідача, запропонована концепція з революційною, оскільки вона передбачає комплексну перебудову існуючої громісткої, внутрішньо неузгодженої, неефективної, фінансово обтяжливої правоохоронної системи. Зокрема, передбачається протягом 5 років перебудувати та перерозподілити повноваження силового блоку системи державної влади України. Результатом реформування має стати наступна система правоохоронних органів: Служба національної безпеки України, СНБУ, Національна служба розслідувань, Національна спеціальна та прикордонна міліція в складі МВС, прокуратура та Державна кримінально-виконавча служба. Згідно з проектом концепції, структурна перебудова силових органів дозволить суттєво скоротити управлінський апарат. Так, наприклад, кількість посад генерального складу буде скорочено у 8 разів. Сівкович зазначив, що ці заходи дозволять скоротити на 8 мільярдів гривень бюджетні витрати на утримання правоохоронних органів, а також перерозподілити кошти на користь заходів, що безпосередньо пов'язані з правоохоронною діяльністю, а не з утриманням численного особового складу. Члени комітету під час обговорення підтримали законопроект. Народні депутати наголошували на тому, що реалізація концепції реформування правоохоронних органів України дозволить значно підвищити ефективність, мобільність і координованість правоохоронних органів і
в результаті підвищити їх авторитет в суспільстві. Промовці висловилися за якнайшвидше затвердження концепції, яка стане початком справжніх реформ у правоохоронних органах. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!